Якщо коротко, то чим більше, тим краще. Але є нюанси, завдяки яким навіть з обмеженим часом для занять на гітарі ви зможете досягнути бажаного результату, і саме про це ми сьогодні і поговоримо. Перший пункт – це постійні заняття. Наш мозок запам'ятовує те, що ми робимо регулярно. І саме завдяки регулярності ви демонструєте цій архаїчній істоті, що притискати металеві прути до шматка дерева є еволюційно важливим навичком, який допоможе вам вижити, якщо на вас нападе хижак. Якщо ви позаймалися на гітарі нехай 5 годин в понеділок, потім забили до п'ятниці, в яку ви знову пограли 5 годин, потім знову забили до вівторка і так далі, це не переконає мозок, що цю маячню справді потрібно запам'ятовувати. Краще вже займатися 30 хвилин або години кожен день, і в довгостроковій перспективі це дасть набагато кращий результат. Другий фактор – це те, що вам потрібно чітко спланувати свій графік занять. Скажімо, у вас є година часу, і ви розписуєте її по такому принципу. 5 хвилин я граю ось цю вправу в темпі 100 BPM, мені потрібно стежити за положенням лівої руки та, скажімо, за рівністю траєкторії медіатора в правій. Ставите таймер на 5 хвилин та виконуєте ці завдання. Далі, наступна вправа, яка займає теж 5 хвилин і грається в темпі 150 з іншою задачею або закріплення попередніх. І так ви розписуєте собі всю годину. Я рекомендую записувати цей список у якомусь додатку. Це важливо для того, щоб в процесі занять ви не починали робити так. Та, ну наче зміни штрих нормально, треба ще тепінг потренувати. Треба ще поімпровізувати. Так, повчу, напевно, нотки ще. До ремі. Ну, окей, це зрозуміло. О, вже годинку пройшло, нормально. Знову таки, за відсутності чіткої схеми занять та закріплення одних і тих самих речей кожен день, мозок та м'язи не будуть запам'ятовувати те, що ви намагаєтесь вчити. Третій фактор – це те, що вам необхідно розділити гру на гітарі та заняття. Під час занять у вас є чітке завдання, темп, параметри, за яким потрібно стежити. А під час гри ви вже, власне, маєте використовувати здобуті під час занять навички. Якщо змішувати гру та заняття, то є ризик, що ви почнете просто займатися нудрінгом, в результаті якого у вас буде досить низький ККД. Припустимо, ви намагаєтеся позбутися поганої звички заломлювати праву руку наверх. Щоб справді контролювати цей процес, перший час вам знадобиться свідомо відслідковувати та коригувати положення руки. Це потребує сильної концентрації, і довго ваш мозок такий рівень напруги витримати не може. І той момент, коли ви ловите себе на відволіканні і думках, чому Саске все-таки залишив коноху, а права рука перебуває в звичному положенні, то потрібно або переключитись на щось інше, або зробити повноцінну паузу в 5-10 хвилин. Немає сенсу грати в стані, коли ви не можете контролювати процес в повній мірі. Оскільки швидше за все, як тільки ви перестанете це свідомо контролювати, звичка, яку вбивали в руки місяцями, а може й роками, знову почне вилізати. І тут в кого виникне питання? А чи можна займатися на гітарі та щось дивитись в цей момент? Ну, наприклад, телемарафон. Залежить від того, що саме ви граєте. Якщо ви, як у наведеному прикладі, намагаєтеся перебороти стару звичку або сформувати новий навичок, то єдиному телемарафону доведеться зачекати. А якщо ви хочете закріпити вже сформований скіл та поглибше забити його в руки, то загалом такий тип занять має сенс. Головне тут не обманюватися. Пам'ятайте, що кажуть британські вчені про час, за який в середньому формується звичка. Тобто я б був дуже обережним з цим типом занять. Якщо ви новачок, то я прям не рекомендую займатися таким чином. Всім дуже дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас дуже корисним. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, також пишіть коментарі, які б теми ви хотіли побачити на цьому каналі, які у вас є запитання і так далі. І, можливо, я зроблю відео на ці теми. Дуже вам дякую, до зустрічі на цьому каналі.